встань, візьми твоє ложе і ходи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, дорогі брати-семінаристи, брати і сестри в монашестві, дорогі гості нашого Патріаршого Собору, які так сьогодні своїми успішками і своїми навіть яскравими національними строями наповнили наш Патріарший Собор тут у Києві. Дорога молоде, дорогі брати і сестри, діти нашої церкви в Україні і в різних куточках світу, які в тій хвилині єднаються з нами тут, у Києві, при помощі цієї живої трансляції, наші достойні київські парафіяни, гості сьогоднішнього свята, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Сьогоднішня неділя, як і кілька наступних неділь, які безпосередньо готують нас до свята Вознесіння, свята Щастя Святого Духа, завершаючи цей пасхальний час, будуть звертати нашу увагу на один з елементів нашого життя, який нам видається дуже знайомий. Цим елементом, тою річчю, без якої життя в принципі неможливе, є вода. Цікаво, що вода – це, можливо, одна з перших субстанцій того створеного світу, яку пізнає людина. Ми народжуємося у воді. Без тих навколоплідних вод в лоні матері, в принципі, неможливо розвиток людського життя на його перших початках. Так само вода – буцімто є найбільш знаною людині річчю. Нам видається, що сучасний розвиток науки в різних видів людського знання все знає про воду. Але як ви запитаєтеся якогось науковця, що-небудь про воду, він скаже, скільки б ми не вивчали, ми розуміємо, що ми нічого до кінця про неї не знаємо. Кожен науковець вам скаже, що дотепер людство вивчало хімічний склад води, різні речовини, які в ній розчиняються. Але те, що вода має свою структуру, що вона є структурованою субстанцією, що вони тепер починають говорити. Але слово «вода» у Святому Письмі має ще глибше значення. Вода є символом життя. Ми про воду читаємо у перших рядках Священного Писання. Пригадайте, коли Бог сотворив небо і землю, тоді каже нам книга Буття, що земля була пуста і порожня, і Дух Божий ширяв над водами. Вода першою отримала той імпульс, який Творець надає творінню. І з нею повстає все. Вода там, на тих перших сторінках Святого Письма, означає оте творче лоно Матері Землі, з якої Господь виводить усе, що живе, усе, що існує. Вода начебто першою отримує імпульс, творчу іскорку життя, яку потім передає усьому, що з неї виходить. Ми сьогодні чуємо про цю таємничу, дивну субстанцію, яка є понині таємницею для людського знання у сьогоднішньому Євангелії. Каже нам Йоанн, що Христос прийшов до овечої купелі. До речі, сучасні археологи відкрили, де вона знаходиться. На півночі від Єрусалимського храму. Зазвичай було дві купелі, і про кожну з них ми будемо чути в Євангелії. Сьогодні ми чуємо про овечу купіль, а через два тижні будемо чути про Силоамську купіль. Наступну неділю будемо чути про криницю Якова.
І там, довкола тої овечої купелі, каже Іоанн, лежало дуже багато хворих людей. Кривих, сліпих, немічних. І щось чекали. Цікаво, що та ікона хворих біля купелі, які чекають, є начебто іконою людства у Старому Заповіті. Бо через гріх людство стало хворим. Людство осліпло, стало немічним, розслабленим. Перестало бачити, чути і розуміти свого Творця. Але звертаючи увагу на цього паралітика, ми щось цікавішого і глибшого ще пізнаємо. Христос довідується, що він там лежав 38 років. Це така символічна цифра. Беручи під огляд середній вік життя людей в Ізраїлі, властиво, це було ціле життя. Він ціле життя там пролежав. Ціле життя чогось чекав. Чекав, коли зрушиться вода. Чекав якогось імпульсу, який не просто його зробить здоровим, який дасть йому нове життя. Бо все дотеперішнє життя було лише очікуванням. Ті люди чекали ангела. Цікаво, що коли той ангел дав той імпульс, він швидко пропадав. І той бідний каже, я не мав шансу через те, що я не маю нікого, не маю людини, яка б мені помогла здобути у ту нову іскорку, яка б мене могла вилікувати з моєї хвороби. Він чекав і дочекався. Бо той, хто дає імпульс до нового життя, той, кого хрещальні води понині його нам переказують, передають, є сам Господь Ісус Христос. Він похиляється над тим чоловіком і каже йому, хочеш бути здоровий? Тобто, ну, чекаєш? Ось, дочекався. І каже до нього три дієслова. Встань, візьми і йди. Очевидно, що в тих обставинах, в тому євангельському читанні, ми бачимо глибоке пояснення таїнства хрещення. Тим лоном церкви Матері, яка народжує нас до нового життя, є води святого таїнства хрещення. Там, над тими водами, ширяє не ангел, але Дух Божий. Там Слово Боже дарує людині нове життя у Христі. Цікаво, що друга частина цього Євангелія показує, як разить те нове життя через той новий животворчий імпульс усіх, хто є довкола. Він встав, почав ходити у день повної нерухомості. Бо це була субота. Але всі йому кажуть, що ти робиш? Не ходи, не рухайся. Але той, хто почув слово «встань», той, хто взяв і пішов вперше за 38 років, не може не ходити. Ну як? Можливо, він сам вперше почав відкривати нову енергію, нову силу, яка діє у його тілі. Він не міг далі бути нерухомим. Час очікування закінчився. Нове життя означає нову дію. Новий імпульс не тільки для його тіла, але для того світу, для того суспільства. Це через нього і через його нове життя Господь Бог кличе до таїнства хрещення усіх людей, усіх народів, усім тим, які сьогодні є розслаблені, спаралізовані, які не мають допомоги,
які кажуть, немає тої людини, яка б мене підняла з моєї розбитої, нещасної ситуації. Сьогодні через того уздоровленого паралітика Христос каже мені і вам, встань, візьми, іди. Дорогі в Христі, брати і сестри, як потрібно сьогодні нам, українцям, зраненим війною, того нового імпульсу життя, який походить від воскреслого Спасителя. Як часто разить наша живучість, яку ми черпаємо із нашого християнського буття, різних людей у цілому світі. Пригадайте, як лише тут у Києві ми пережили перші хвилі війни. Багато хто у світі каже, а може би ті українці не боролися? Може б вони не протистояли? Тоді начебто нам казали, навіть використовуючи різні псевдорелігійні аргументи, не чиніть опору, і буде мир. Тобто, паралізований стан дехто помилково вважав за спокій. А тут українці повстали. Повстали і почали будити усіх інших. Сьогодні та сила воскреслого Христа, яка через наш віруючий народ оновляє Україну, виходить далеко поза межі лише українського народу. Можливо, багато хто з вас зауважив, що у цих останніх днях, коли весь світ дивився на коронацію нового англійського короля у Лондоні, там кольорами цієї коронації були синожовті кольори українського прапора. Колись Англія завойовувала країни, а сьогодні Україна завоювала Англію своєю силою, рішучістю, тим новим імпульсом, який з України виходить і передається цілому світу. Тому сьогодні ми кажемо, Господи, до нас прийди. Ми сьогодні в нашому Патріаршому соборі стоїмо над водами нашого древнього Дніпра, який сьогодні у собі несе сльози, кров, піт України аж до Чорного моря. Боже, промов сьогодні до нас усіх те Твоє обновляюче, надаюче, слово, яке надає нове дихання усім. Скажи до нас, встань, і ми повстанемо. Скажи до нас, візьми. І ми візьмемо ті наші конкретні обставини нашого непростого життя, нашого історичного моменту. І ми підемо. Підемо за Тобою, Господи. І та сила хрещення, яка пульсує силою воскресіння у нашому народі, обновить нашу батьківщину. Ми питаємо себе, Господи, чи є та людина сьогодні в Україні, яка відбудує наші міста і села? Ми маємо ту людину. Як цікаво, сам Господь сьогодні втілюється в тих людей, які отримують від Нього силу нести нове. Нове життя. І та сила, сила воскреслого, через пульсування, воскресіння і життя у лоні Христової Церкви відродить лице української землі. Христос воскрес!